Всім привіт із села. Сьогодні в нас понеділок, я вихідна від роботи, від роботи вихідна, але не від домашніх справ. Зараз, що зараз будемо робити? Зараз в мене купа посуди треба перемити. В хаті вчора прибирала. Хочу у варіній кімнаті поприбирати ще, бо туди я не дійшла, вона вчора прибирала, але я хочу там ще дещо. Як діти, вони, їм все треба, все, що треба викинути, це все важливо. Поки вона в школі, я там зараз бистренько наведу порядок. І буду якусь готувати, обід ще не буду готувати, а буду, достала м'ясо, треба його розморозити, і буде щось на вечерю смачненьке. Ваня в відрядженні, поїхав сьогодні, повинен ввечері приїхати, і до його приїзду треба щось смачне приготувати. Ну що, будемо починати щось робити. Ваня рушники порозвішав. Все, побігла. Вже засох мій букет. Зараз його достанемо. Вимити треба вазу. О, з нього все сипеться. От. Так люблю, коли пахнуть хризантеми в хаті. От. І винесемо зараз цю вазочку, вимиємо. Орфій, спав так солодко. Пішли до хати, що тобі тут холодно, мерзнеш? Пішли до хати, йде, мій красунчик. Йдем, красунчик, до хати. Варфоломій. Ах, тіть, такий кіт. Зашерстив всю машину, боже. Вон вся брудна, треба вже мити. Ці коти лише сидять на машині. Буся, а ти туди не можеш вистрибнути, да? Ти б теж там сиділа. Все, вимила я цю вазу. Це нам колись на річницю подарувала чи Ваніна сестра, чи мама, я вже не пам'ятаю. Гарна така велика. І дивлюся, що шеї в мене хризантеми, але я, мабуть, вже їх не буду рвати. Вже вазу цю складу. І не буду вже ставити в неї квіти. Все. Варфій, ти надумав іти до хати. Іди, давай, заходь. Ага, я поняла. Надо закрити двері. Надо закрити двері, щоб ти подумав. Постояв, подумав, а потім зайшов. Давай, іди. Отже ж кіт з характером. Вибрались наші речі. Зараз достаємо їх. Підемо порозвішуємо. І зараз ще треба запустити ще одну стірку. Мабуть, їх буде сьогодні цілих три. Не знаю, чому так, не знаю, у вас як, скільки ви разів перете в день. У нас сім'я складається із 5 осіб, і кожен день у нас прання. От. Може, в когось по-іншому, але в нас постійно. У нас немає такого. Ми поносили одяг і одразу його перемо. Ну, тобто, Варя прийде зараз з школи, і я закидую її речі в пральну машину, постійно беремо. Зараз знову буду загружати машинку. Скоро Варя прийде з школи, треба приготувати обід, і достала от такі фудворкс-котлети. Це не реклама, а просто реально раджу вам ці котлети, особливо... Дуже, прям майже 90% схожість з Макдональдсом. То це я зараз їй пару штучок достану на грилі, піджарю їх і буде в нас на обід гречка. Поки наші котлети розморажуються, ми до Варі пішли в кімнату, хочу трошки в неї поприбиратися, бо її все треба, мені шкода викидати. Трошки приберемось тут, почнемо. Thank you.
вже готова наша гречка. Зараз поставимо ще котлетки піджаритись. Ось так. І будемо їхати заварювати. Збралась. Тут більше я таке в неї в кімнаті викидаю речі, я її особисті не трогаю. Я викидаю тільки бумажки, олівці, які поламані, фломастери, які не пишуть. Ну, таке якісь там фантики і тому подобне. Особисті речі я її складаю, вона потім сама передивляється, що їй треба, що не треба, і викидаю. Так, все, їдемо заварювати. Боже, екстремально. Так всі робили. Що, все, забрала я свою красуню з школи. Зараз будемо обідати. Вже обід наш готовий. Буде Марік. Марік? Марік десь на дворі був. Кіцька вже залізла знову на машину. Ти що, боїшся, чи що? Все, пішли обідати. Взяла цукерку таку смачну. Купила в залізних банках, типа Монпасьє, наче воно називається. Але це такі великі конфети. Так, тільки з Варією пообідала, а я вже нічого не хочу робити. А зараз мені ще піти стірку розвішати. І поставила от попкорнчик, якщо чути стріляє. Зараз з Варією включимо фільм якийсь. І я трошки так покимарю. Погода ще така, поспати. І на сьогодні всі справи поробила. Ще вечеря. Ну, то таке вже ближче до вечора буде. Все, йдемо далі. Йдемо дивитися зараз «Любов і блогери». Так, я не поспала. Згадала, що в мене є хлібопічка. Зараз занісимо ще хліба. Десь і книга з рецептами є. Коротше, зараз будемо куховарити. У мене їх дві. Одна маленька на один хлібець. І одна побільша. Такий хліб буде як кирпичик от за розмірами. Буду пекти цибулевий хліб. Перший раз його печу. Взагалі останній раз пекла хліб в хлібопічці. Це було, коли ми ще жили в Чорноморському. Це було 7, може й більше років назад. Можливо, 8 років назад. Що відклеїло? Бо ти намочила його. Намочила? Ну, я ж казала тобі намочи рамочку, говорить. Знайшла, хочу фотографію поставити. Ну. А як я в твоєму достану свій фотоальбом? Не знаю. Ще допоможу тобі. Зараз ти жарив к цибулі. Не знаю, що з того вийде. Бо ж кажу, що давно пекла хліб ці хлібопечки. Печі. Печка. Коротше, будемо пробувати. Вимішується мій хліб. Надіюсь, все вийде. Випікається мій вже хліб. Я чую, як хлібопічка почала грітись. Не знаю, що з того вийде, бо в цій хлібопічці я печу перший раз. І взагалі останній раз я пекла, вже казала, що давно. Побачимо. Результати викладу в коротких сторіс. Тут не чекайте, тут не буде. Бо йому ще пектись залишилось 2,5 години. Більше 2,5 години. Все, всім дякую, що зі мною, що дивитесь. І я надіюсь, додивлюєтесь до кінця. Все, пока.